Сумське підприємство звинувачують у непрофесіоналізмі. Місцевий активіст прийшов до Суми Теплоенерго і запевнив, їх люди працюють на підпитку. Представники підприємства шоковані, кажуть, такого наклепу не чули давно. Подробиці дивіться в сюжеті. Кілька днів тому до цього чоловіка, працівника Суми Теплоенерго, у розпалі робочого дня прийшов незнайомець. Хлопець заявив, що минулої ночі тут працювали люди у нетверезому стані. Юрій Васильович каже, намагався пояснити, що це дурість. Але щоб знати напевно, на підприємстві навіть провели службове розслідування. Вияснили наступне, що там практично вся бригада неп'ющих людей. Вместо того, щоб швидко ліквідувати аварію, ми вислухаємо людей, значить, їхні жалоби і так далі. В общем, вони нам немного мішають виконувати наші прямі обов'язки. На підтвердження свого професіоналізму працівники Суми Теплоенерго показали нам результати своєї роботи. Раїса Григорівна – мешканка будинку 10 на вулиці Ремісничій. Веде нас до підвалу. Каже, раніше через ситуацію, яка тут склалася, вони 5 років жили без гарячої води. Було багато років тому обрізана обратка. Поэтому надо было или стачивать по ванне воды, дабы прошла циркуляция. Не было циркуляции. Есть такое, что и полностью женщины консервируют, целый день моют, и все равно воды горячей нет. Покупаться практически невозможно. Наразі Суми Теплоенерго цілісно замінює теплопостачальну мережу у цьому будинку. Нашим предприятием был заменен скоростной водоподогреватель на пластинчатый горячеводоснабжение. Заменены трубопроводы холодного водоснабжения до подогревателя, до пластинчатого, так как они были наполовину уже заросшие и забитые шламом. Также проложен циркуляционный трубопровод. Гарячу воду людям планують увімкнути вже цього дня. А ось на Лужпи 22 ще зранку сталася аварійна ситуація. Прорвало у нас труби отопления. И вот с самого утра 3 подъезда в нашем доме без отопления. Перекрыли, позвонили в теплоэнерго, и теплоэнерго вот сейчас приехали и делают, ремонтируют все. Такі пориви трапляються по місту щодня, розповідають працівники Суми Теплоенерго. Але запевняють, вони встигають їх ліквідувати. Наша задача, щоб наші потребителі отримали якісну услугу, для цього ми прикладаємо всі зусилля, виконуємо навіть ті роботи, які не входять в наші обов'язки в часті обслуговування і аварійних ситуацій на внутрішніх сітях, в садиках, в школах. Тому головне, чого прагнуть працівники підприємства, аби їх не відволікали від щоденної роботи надуманими звинуваченнями. Анастасія Кумдатова, Олександр Сорбат. Новини СТС.